Ми разом з підрозділом БУХ, які відправлялися від МВС, слава Богу, на даний момент ми повернулися всі живі-здорові, відвідали більшість наших волинських підрозділів МВС, такі як зведений загін, який знаходиться в Краматорську, спецпідрозділ «Сокіл», який знаходився в місті Маріуполь, підрозділ ГАІ також і наш спецпідрозділ «Батальйон Світязь», який також знаходиться в Сєвєродонецьку, їхня база знаходиться, але коли вони виїжджають на передову постійно, це в районі Щастя, там 29-го блокпоста, приблизно десь там, здається, ну не буду уточняти, бо в цілях безпеки хлопців. Що їм привезли? Що привезли? Те, що ми показували на першому відео, продукти, особисті передачі, ті, що з дому передавали, речі особистої гігієни, шкарпетки, нижню білизну передавали хлопцям. Передали і також нашому зведеному загону ту рибу, яку вам показували. Хлопці були дуже задоволені. І, в принципі, поїздка вдалася дуже добре. Особливо були хлопці раді фруктам, чорницям, які передали наші підприємці міста Луцька. Скільки кілометрів подолали? Ой, цей раз ми подолали дуже багато, тому що якби ми починали з Луганської області, майже з-під Щастя міста, і закінчили ми в Маріуполі. Тому по прибуття в місто Луцьк, десь приблизно майже біля 4 тисяч кілометрів ми цей раз проїхали. Слава Богу, завдяки людям, і підприємцям, і церквам, які дали кошти на пальне, ми змогли подолати цей шлях. І за їхні кошти також ми докупляли і ті речі, які ми їм завезли хлопцям. Тому дуже вдячний тим справді підприємцям, які жертвували, і церквам, які постійно збирають. Тому справді велика їм вдячність за це. Хлопці були дуже задоволені. Яка обстановка зараз в зоні АТО, що бачили? Ну, на даний момент особливо важче більше в напрямку 29-го блокпоста. І це де? Це Луганська область, біля Щастя. І також є більш таки напружена ситуація біля Маріуполя. Це біля Широкіно, туди Курахове, Широкіно. Там якби часто йдуть артобстріли. Тому там більш таки напружена ситуація, де наш спецпідрозділ «Сокіл» був також в місті, намагалися, вони постійно патрулюють по місту, дежурили, чергували, дивилися, щоб за безпекою в місті, щоб не було ніяких провокацій чи ще якихось небезпечних речей. А у вас на шляху все було спокійно? На цей раз, слава Богу, так, але були місця, де ми проїжджали і не знали точної координат, тому так було місцями. Ми проїжджали нейтральні території, нейтральні села, тому ми не були впевнені, чи це наші, чи це їхні. Так було, не завжди було спокійно.